машиніст в Іспанії перервав рух високошвидкісного пасажирського потягу, не доїхавши до пункту призначення, а пояснив це так, що його робочий день закінчився. Потяг перевозив більше 100 осіб і за місцевим часом повинен був прибути в Мадрид о 23:15. Тим не менш, о 21:15 машиніст залишив поїзд в районі муніципалітету, населення якого становить близько 1500 осіб. При цьому він запевнив, що не може їхати далі, тому що його робоча норма по годинах вже виконана. Цей велосипедист вирішив провести модернізацію транспортного засобу, зробивши з нього міського скакуна. Для того, щоб доповнити образ наїзника, він надів на себе ковбойський капелюх. Звичайно ж, очевидцям сподобалося творіння американця, і вони зняли його на відео. Багато користувачів, які подивилися ролик, відзначили, що цей велосипед є найбільш дивною річчю, яку вони бачили у своєму житті. Дивну сцену можна було спостерігати і в Ефіопії. Одна з овець сиділа на плечах людини, а інша – позаду нього. Відеоролик вже набрав близько 30 тисяч переглядів. Його популярність зростає щодня. Одесит поділився на своїй сторінці в Фейсбук незвичайним фото. На ньому зображені шльопанці, зроблені з сала. Фото вже набрало майже 3 тисячі лайків і понад 3 тисячі репостів. Зроблено воно було на ринку Привоз, швидше за все в м'ясному корпусі. Хто автор незвичайного взуття – невідомо. Зате у коментарях умільця вже охрестили рубача м'яса з душею поета. Активні розваги люблять не тільки люди. Цей йоркширський тер'єр просто у захваті від катання на гірці. На його забавки за кілька днів подивилося понад 10 мільйонів юзерів. У Китаї незвично відзначили традиційне свято середини осені. Юзери масово викладали у соцмережі фото, на яких гралися із повним місяцем. Фантазії винахідників залишається лише дивуватися.